Оскаржити припис управління Держпраці у Рівненській області хоче Фонд державного страхування у Рівненському окружному адміністративному суді. Засідання по цій справі було лише підготовчим, тож саме тут сторони могли з'ясувати обставини справи. Ці справи пов'язані між собою тим, що як і в першій, так і в другій підставою стало акт проведення інспекційного відвідування. Але за актом було складено протокол, це по відношенню до особи, а в даному випадку оскаржується постанова. Це вже накладення штрафу у розмірі 3723 тисячі гривень на управління виконавчої дирекції фонду у Рівненській області. І якраз оскаржується винесена постанова про накладення штрафу повноваженими особами. І як вже вимагалося судом документи, які стали підставою проведення даного інспекційного відвідування, це звернення працівників колишнього фонду. Сторона позивача, тобто фонду соціального страхування, оскаржують припис і впевнені, що до них було упереджене ставлення під час перевірки інспекторами праці, про що й відверто повідомили для суду. Вважаємо, що упереджено віднеслися інспектори праці до проведення перевірки і до тих фактів, які були виявлені і які стали підставою для застосування стягнення. Однак підготовче засідання суд вирішив відкласти, адже сторони мають підготувати відповіді та заперечення по справі. Суд вважає за необхідне по справі оголосити перерву у підготовчому засіданні. Дивіться, сторони, з'ясовуємо дату, час та місце проведення наступного підготовчого засідання. Чи маєте ви змогу з'явитися до 4 квітня 2018 року до суду на 16 годину 15 хвилин? Ми вирішили завітати в гості до Фонду соціального страхування у Рівному і запитати, що ж при перевірці відбулось не так, однак побачити керівника нам не вдалося. Та й зайти до установи можна лише після дзвінка в домофон, бо двері зачинені і просто так туди не втрапиш. Його немає. А коли буде? Він поїхав в суд. Я не знаю, не можу вам сказати. У Рівненському ж міському суді справу про адміністративне правопорушення щодо керівника фонду соціального страхування, яку мали розглядати 23 березня, перенесли, однак на коли поки невідомо.